Галузь житлово-комунального господарства області було створено 75 років тому. І протягом всього цього часу, незважаючи на різні політичні та економічні періоди, комунальники гідно і професійно виконували покладені на них завдання. Очільник області Сергій Режук переконаний, що житлово-комунальне господарство області і дотепер є найпрогресивнішим в Україні. Коли ми почали підготовку до сьогоднішньої зустрічі, до мене зайшов ваш куратор і перший заступник виконуючий виконавець Олєщенко і запитує, як ми будемо взагалі-то відзначати. Скромно, дуже скромно, широко, голосно. Кажу, правильно, Микола Миколаївич? І широко, і голосно, і шикарно, і в театрі, і з фуршетом, і з великою вдячністю, що працівники житлово-комунальної сфери роблять свою велику справу. На урочистих зборах нагороджували грамотами та відзнаками кращих працівників галузі з усіх куточків Житомирщини. Ваша сфера – одна з найважливіших соціально значимих складових господарського комплексу нашої області. Адже це тепло і затишок в людських оселях, охайність і чистота наших вулиць, стабільне функціонування громадського транспорту, доступні та якісні побутові послуги. Сьогодні житлово-комунальне господарство області знаходиться на шляху до корінного реформування і модернізації галузі. Саме цього вимагають нові економічні умови. Сьогодні ми стоїмо на шляху дійсно спільно з обласною владою системних зрушень в цій галузі. Я хочу подякувати абсолютно щиро Сергію Миколаївичу Рожику, Йосипу Антоновичу Заполовському, за те, що в минулому році на Житомирводоканалі в одним з перших підприємств України впроваджена система сучасної очистки води. Житомирські комунальники готові прийняти виклики часу, адже їх професіоналізм та відданість справі необхідні для жителів усієї Житомирщини. Одна велика, міцна